Добрий вечір в ефірі Кіт Кіровоградський інтернет-телебачення. Сьогодні в студії для вас працюю я, Олена Кваша. І у нас у студії Тетяна Шевцова, поетеса, голова громадської організації «Високі байраки козацькі», автор та, власне, ініціатор впровадження такого проєкту, як етностудія в сучасному селі, що було підтримано Британською радою в Україні. Власне, цей проєкт розпочав свою реалізацію не так давно. Вже є перші результати, вже є чим поділитися, розказати. Дякую, що завітали, власне, і одразу до справи. Що ж це за проєкт? Для кого він? Що реалізуєте? Тут, насправді, вже дуже багато є результатів вашої роботи першої, так? Але хочеться, власне, від першої особи почути. Доброго вечора всім. Це проєкт, він вийшов із ідеї створення, у нас працює створення громадської організації, студія історичної реконструкції. І щоб вести цю студію, потрібно різні засоби для роботи, різне приладдя, матеріали. І тому, що реконструюєте? Що таке історична реконструкція? Історична реконструкція – це саме відновлення стародавніх ремесел, відновлення стародавніх виробів, стародавніх узорів. Якщо це ткацтво, це стародавні узори. Якщо це одяг український, то це вишивка стародавня. Якщо це витинанки, то це витинанки, ну, узори, які витиналися там 500 років назад, які наші бабусі ставили, закривали ними вікна, украшали свою домівку. Всі ці візерунки, всі ці, скажімо так, історичні реконструкції, вони пов'язані з Кіровоградщиною? Чи це всеукраїнський такий у вас іде пошук? Взагалі-то всеукраїнський пошук, тому що на Кіровоградщині у нас є, звичайно, у нас майстрині, але вони у нас іменно кіровоградських майстрів стародавніх, що я знаю, наскільки я знаю, що постійно, як була колонізація України, на майстрів в саму першу чергу знищували, тому що вони несуть в собі українську культуру. Це в мене... Получається, все загальна стародавня реконструкція. Зрозуміло. В рамках цього проєкту, власне, ви змогли, по-перше, я так розумію, зробити певну кількість ось таких станків, так, на яких всі бажаючі школярі, так, або й дорослі навіть, да, можуть навчатися азам ткацької справи. Так? Це ось такий мініатюрний станок, але такі можуть бути і великі. Так? Можуть бути великі. І на цьому станку, власне, можна зробити килим. Правильно я розумію? На цьому килим не зробиш. Ну, маленький. Маленький килимочок можна зробити на такому станочку. Їх всього ми заказали 20 штук. Нам зробив частний підприємець. Ну, і як? Діти взагалі... Діти в захваті, тому що це цікаво, це корисно. І ниточка до ниточки. Вони там прикладали, сиділи. У нас був в суботу майстер-клас з Валентиною Добровольською, народний майстер України, член спілки національної спілки майстрів України, вона і лауреат премії Якова Полученка. Це дуже, сказати, в своїх кругах дуже відома майстриня по ткацтву. Вона реконструює ткацтво старослов'янське тисячорічної давнини. Вона дуже цікава людина, цікава особистість, вона волонтер, постійно займається допомогою воїнам АТО, ткає, продає і все. Ну, насправді, така робота, вона досить кропітка, так? Дуже. Вона потребує концентрації, певного часу, знову ж таки, тут, якщо вже розпочав цю роботу, мені здається. Дітям корисно такою роботою займатися. Дітям вони... корисно, а чи цікаво, ну, на 100%, розумієте? Оскільки зараз дуже багато гаджетів, нам, які відволікають. Дівчаткам більше цікавіше. Хлопчикам, ми були на майстер-класі, то хлопчик ткав-ткав, потім у нього вже болить голова, дали йому таблетку, він сидів, мучився, а в кінці опять знову розпочав ткати. Всі ткають, то і вже йому хочеться ткати. Дорослі звертаються до вас з тим, щоб отримати майстер-клас? У якості якогось релаксингу, я не знаю. Вже, як я рекламувала саму цей процес, ну, етностудію в сучасному селі, вже як розповідаю жінкам, то вони: так, я прийду. У нас це тільки був перший майстер-клас, вже я сама вчуся разом із дітьми. Ми будемо продовжувати, я думаю, звичайно, будуть приходити. Окрім ткацтва, що ще відбувається в вашій студії? Ще ми займалися, ось, робили витинанки з Ларисою Гарбузенко. Це називається витинанка, так? Це витинанка. Це вазон «Дерево життя». Це також українські етнічні якісь візерунки, так? Чи це вже
арт сучасний. Тобто на перший раз, на першому майстер-класі, то всі, що хотіли, що їм в голову, так сказати, пішло, то вони і витинали. Дивіться, це схоже на якихось півників, так? Це півники. Якщо півники один до одного схилились дзьобиками, то це кохання, а якщо вони в сторони, то значить це обереги, вони бережуть землю, бережуть домівку. Ось також цікавий такий просто дуже формат, квітка, квітка життя. Квітка червона. Дерево життя. Прекрасно. А дорослі, власне, коли приходять, що їх більше цікавить? Ткацтво чи ось такі витинанки? Ткацтво більше. Ну, тому що це більш воно практичніше, вони бачать, що вона може виткати собі сумочку, косметичку, чи там для чехол для телефона, і хоче вже бачити узори, і хоче ткати щось більше. Зрозуміло, це вже так. Затягує, так. Затягує, да? Ну, для жінки більш таке цікавіше ткацтво. Витинанки, ткацтво, що ще? Ще в нас було майстер-клас із гончарства, де ми робили іграшки. Ну, іграшки в нас ще сохнуть в бібліотеці Чижевського, це наш партнер по реалізації проєкту. Гончарство в нас проводила Лариса Кулініч, старший викладач відділу мистецтва педуніверситету. Вона також, нас всі майстри, які з нами займалися, члени Національної спілки майстрів України. Ви залучаєте експертів такого вже і обласного рівня, і всеукраїнського рівня. Ну, це глина. Ой, така дуже гарненька, м'якенька. Можу поліпити. Якщо можете, будь ласка. В ваших планах, от наскільки ви розраховуєте, буде студія активною і коли вона буде працювати? Це сезонний проєкт чи, наприклад, там? Це дуже не сезонний проєкт, у нас є продовження, тому що я і заказувала це ж від Британської ради, просила в них станочки, просила ниток, у нас 34 мотка ниток. То я думаю, якщо в проєкт входить один майстер-клас, то 34 нитка, ниток ми за один майстер-клас ми там виткали, може, метрів 30. А то все залишається, ми працюємо далі, розвиваємо, навчаємося, залучаємо батьків. Британська рада, зрозуміло, надала підтримку. Там батьки, якщо їм буде цікаво, щоб дитина займалася, вони побачать, що є результати, є зацікавленість, мабуть, що також вас підтримують. Так? Так. Тепер питання, як ставиться до цієї інновації, до цієї ініціативи місцева влада? Самоврядування, там, сільський голова? Може такі, районна державна адміністрація, чи знають вони про те, що ви з'явилися взагалі? Як реагують? Взагалі, мене, ну, як я виграла цей проєкт, районна державна адміністрація, якраз у нас був такий захід, чи не знаю, нагородження премією людини року в Кіровоградському районі. Районного масштабу, так? Районного масштабу. То мені присвоїли цю премію громадський діяч року Кіровоградського району. Я людина року Кіровоградського району, нагородили також відзнакою. Саме за власний внесок в проєкт «Етностудія в сучасному селі». Зрозуміло. Район відзначив. Але Іванівна Поліщук, вона підтримує всі мої проєкти. Зрозуміло. Тож є шанс, власне, що цей проєкт отримає більш широкий такий розголос, так? І, можливо, навіть отримає підтримку і розповсюдиться не тільки на Високі Барики, але і на інші села території. Насправді, це надзвичайно цікава така історія, цікавий підхід до впровадження, власне, історичних таких надбань, історичної нашої спадщини, так, у сучасне життя. Насправді, це досить важко, особливо, якщо мова йде, власне, про роботу з дітьми, так, які надзвичайно цікавляться зараз сучасними технологіями, інтернет, знову ж таки, є. І, власне, мені здається, дуже-дуже важко заохотити дитину ось до такого станка. Це треба бути. Ну, меншеньким діткам більше цікаво. Вони більш цікавляться, чим старшенькі. Старшенькі – це вже після ткацтва їм. От дівчаткам там 10, 8, 8 класі, то вже їм це як ткацтво, це вже вони чекають, коли я прийду з новою станочками, то що після майстер-класу ми там виткали по такі стежечки. Тепер чекають з понеділка, з наступного вже після останнього дзвоника, я прийду, і вони прибіжать, і будемо вже натягувати нитки для чогось такого. Ну, за основним фахом ви не педагог. Я агроном. Агроном. Тому ж я і говорю, що для того, щоб заохотити дитину саме до такого заняття, необхідно мати, я думаю, такий досить серйозний педагогічний хист, щоб бути цікавим і пробуджувати інтерес. Зрозуміло, робота з своїми, да, із односельцями в рамках проєкту, ви орієнтовані тільки на високі байраки. У разі, якщо буде високий попит і хтось захоче до вас приїхати з іншого нехай села. Нехай приїжджають, будь ласка. З обласного центру. Можна їхати, брати майстер-класи, можливо, варто з собою мати там, я не знаю, свої нитки. Для того, щоб це було
було простіше і для вас, і для того, хто навчається. Якщо хочуть, то будь ласка. Можна приїхати, замалювати ось такий станок, да, і розпочати, власне, роботу вдома самостійно, отримавши базові якісь знання з цього питання. Окей, з цим також зрозуміло. Майбутні плани, наприклад, продемонструвати українські такі візерунки, українське мистецтво десь за кордоном. Були такі думки, особливо після того, як брали участь у проєкті Британської ради? Наприклад, створити свій канал в Ютубі, так і демонструвати світові. Ось, будь ласка, це наше мистецтво, навчайтеся разом з нами. Трошки навчимося, звичайно, більше, але є такий вже був тренінг із Вікторією Талашкевич, саме про те, як в Ютубі відкривати свої сторінки, як створювати там презентації, ну, все таке, ну. Ну, це цікаво, треба звичайно. Над цим працювати. Це відкриває можливості. А раптом ви знайдете собі партнерів з якоїсь абсолютно іншої країни, да? Навіть не європейської, говоримо так, і потоваришуєте ось на базі такого мистецтва. У вас вже там щось, я бачу, вийшло. Так, ну, така це качечка, пташка, да? Просто глина трошки пересохша. Ну, також цікаво насправді, да? Стільки ідей, стільки є, ну ж таки, зразків саме такого народного підходу. Ось до знаєте, дуже поширена, як на мене, така тема тваринки, да? Діти коники, дуже люблять баранчики. Ми на майстер-класі саме із Рісою Кулініч робили баранчики, курочки. Ну, дуже цікаві, тушки. Як на мене, такі поросятки. Вони також дуже цікаві, дуже прості. Ще там, в принципі, роботи небагато. На глини 40 кілограм, то ми ще встигнемо і цілий і зоопарк поросяток зробити. Так. Зрозуміло. Тичка, окрім того, що ви займаєтеся реалізацією цього проєкту, окрім того, що ви опікуєтеся такою цікавою темою, у вас є ще такий вид діяльності. Я навіть не можу сказати, що це діяльність. Це поклик душі. Це поклик душі, дійсно. Так, ви пишете вірші. Так. Як давно? Що надихає? Про що більш любите писати? Ну, вірші я пишу вже дуже давно. Просто не так давно я їх розпочала якось в люди виносити. Ну, що надихає? То кохання, то діти. То рідна земля, то сучасні проблеми наші житейські. Все по-різному. Найулюбленіший ваш вірш. Я розумію, що це, мабуть, дуже важко, оскільки вони всі як діти. Я написала гімн нашому селу Високі Байрики. Я хотіла б трішки з нього пару стовпчиків. Будь ласка. Це книжка нашої громадської організації, якій я голова видала цю книжку «Земля козака Мамая», в ній вірш. Лине пісня землі невмирущих слов'ян від нащадків козачого роду. І горить Прометея вогонь у словах. Цьому роду нема переводу. Розкриває віки наша думка ясна, як зоря наша вічність сіяє. Найвеличніша з всіх українська земля свого пращура тут прославляє. І народить козачка струнка, козака, селить в серце йому Україну. А в життя поведе вірна серцю рука, сила батька перейде до сина. Повертайся, журавлем, сядь, мов лебідь настав, не цурайся, козацького роду. В снах глибоких своїх ти до нас прилітав, до Мамайки криштального броду. Дякую дуже. Дуже красиві вірші. Дійсно, я думаю, що кожен хотів би, мабуть, щоб про його рідну землю були такі поетичні віршовані рядки. Я думаю, що більшість ваших односельців, мабуть, з приємністю сприйняли цей вірш як гімн. У нас дуже багато поетичних людей в селі. І в нас ще є поети і поетеси, і багато дітей пише таких талановитих. У нас треба видавати і видавати. Розуміло, це також популярний такий рух у Високих Байриках. Ну що ж, дякую треба вам дуже швидко це робити. За вашу активність. Дякую, що маєте таке розпочинання. Нагадаю, що на Кіровоградщині більше сотні проєктів насправді з'явилося в рамках тієї програми, яку запровадила в Україні Британська Рада. Ця програма дозволяє небайдужим громадянам, активним громадянам, власне, реалізовувати ось такі невеличкі проекти. І це невеликий бюджет, але він дійсно дозволяє змінювати життя на краще. Тому слідкуйте за нашими ефірами, ми будемо продовжувати ознайомлювати вас з результатами цього конкурсу і, власне, знайомити з історіями, які з'являються на Кіровоградщині. Всі вони різні, всі вони цікаві, всі вони орієнтовані на громаду. Раптом вам також захочеться. Це був КІТ, Кіровоградський інтернет-телебачення. В студії була Тетяна Шевцова, поетеса, голова громадської організації «Високі Байраки», козацькі, етностудія в сучасному селі. Це той проєкт, який вона реалізувала, який продовжує реалізовувати в цьому селі. Власне, маєте інтерес, зацікавилися, будь ласка, приїздіть до Високих Байриків, шукайте Тетяну Шевцову, і вона рада вам допоможе ознайомитися з українським прикладним мистецтвом. На все добре.